друзі, буквально пару слів хотів би сказати по нинішньому моменту. Вчора було названо прізвище нібито винуватих, закривали побоїще 30 листопада. Але наш громадський сектор вчора зробив чітку заяву, що ми не вважаємо за свідку цих прізвищ реальними діями влади у відповідь на вимогу Майдану. Жодних дій поки що влада у відповідь на наші вимоги. На ранкове чергування заступив київський активіст Ігор Луценко. Тих, кого нібито випустили, їх насправді не просто випустили. Їх або покарали і випустили, або випустили під кримінальне провадження, яке в будь-який момент може впасти на їхню голову позбавленням волі або іншими покараннями. Друге, щодо цих от винних. Взагалі у злочині тому, який стався 30 листопада, безпрецедентному злочині для всієї Східної Європи, був один автор плану.